Епідемія грипу в Дніпропетровську немає. Про це заявляють лікарі. Проте розслаблятися не варто. Зростання захворювання очікують на кінець січня, початок лютого. Як і прогнозували, цієї зими в Україні вируватиме грип типу А. Він характеризується швидким поширенням та розвитком ускладнень, в основному запаленням легенів. Вони можуть проявлятися навіть на другу добу. Тому лікарі рекомендують не займатися самолікуванням і при перших симптомах звертатися до фахівця. Человек заболел, должен остаться дома и вызвать к себе врача на дом. Если очень высокая температура, он вызывает к себе скорую помощь. Обязательно для того, чтобы врач, который приедет, оценил тяжесть состояния больного, поставил диагноз –